Літо для Солонянської об'єднаної територіальної громади, що на Дніпропетровщині, було надзвичайно відповідальним. Минулого року в громаді створена опорна школа, а влітку нинішнього розпочався її капітальний ремонт, розрахований на три етапи. Солонянська школа вперше за 40 років існування, завдяки децентралізації, отримала шанс на своє відродження як центр росту громади завдяки залученим до її модернізації коштам місцевого та обласного бюджетів. До початку нового 2017 року вже проведено значні роботи. Утеплено та оновлено будівлю зовні, проведено реконструкцію покрівлі, а протягом навчального року капітально буде відремонтовано приміщення зсередини та до завершення навчального року зведено сучасний стадіон зі штучним футбольним та баскетбольним полями, біговою і велодоріжками. Після того, коли ми стали об'єднаною територіальною громадою і ми взяли на обслуговування, тобто нам передала держава освіту, тобто 8 шкіл ми взяли на своє фінансування плюс державна субвенція. То я скажу в одній цифрі, якщо 16 мільйонів в минулому 2016 році ми отримали від держави, то майже 15 мільйонів ми ще довклали власних коштів місцевого бюджету. Пріоритет стає в тому, що ми бачимо, що на даний момент в селах менше населення, тобто демографія йде на мінус, і нам необхідно піднімати це, тобто саме основне на селі і в нашому районному центрі – це діти, це ті місця, де вони знаходяться, дитячий садок і школа. Тому ми пішли на реформування освіти, ми зробили опорну школу, ми сюди сьогодні підвозимо 157 дітей з ближчих 5-6 сіл, і надалі ми будемо ще робити цю оптимізацію для того, щоб всі кошти, які висвобождаються, направляти саме в опорну школу. Нас підтримала і обласна влада. В минулому році ми зробили за власні кошти, 1,5 мільйона вклали, повністю переобладнали їдальню. Це те місце, в якому діти харчували. Ми поставили нове обладнання, нові меблі. Ну, зробили сьогодні там ті робочі місця, куди дітям цікаво заходити. У школі змінено покрівлю, бо стара давно протікала. Поставлено енергозберігаючі вікна і реконструйовано фасад. Він став енергоефективним, а через деякий час школа своїм яскравим вбранням стане окрасою громади. Всередині приміщення поступово буде змінено системи опалення, водопостачання, відремонтовано всі класи за новими стандартами. Вже придбано сучасне обладнання та меблі. Цей рік завдяки тому, що наша школа визнана як опорний, завдяки тому, що створена Солонянська об'єднана територіальна громада, що наш навчальний заклад має філії, діти із 8 населених пунктів підвозяться на навчання шкільними автобусами до нашого навчального закладу. У тісній співпраці з обласною державною адміністрацією, з обласною радою, з місцевими органами самоврядування прийнято рішення і головне виділені кошти для проведення капітального ремонту приміщення та території нашого навчального закладу. Планується благоустрій території. Понад 5 тисяч квадратних метрів бруківки буде укладено навколо школи, рівненька, безбар'єрна. Планується, так як у школі навчаються вже 2 дитини з особливими потребами, і в майбутньому така кількість буде, може збільшуватись, планується обладнання пандуса, підйомника, обладнання класу для кабінету для здійснення інклюзивної освіти. Поряд із цим заплановано у другому етапі проведення капітального ремонту створення нового стадіону на території школи, ремонт капітальної спортивної зали. В третьому етапі цього проєкту планується повністю капітальний ремонт всіх навчальних приміщень і внутрішніх приміщень навчального закладу. Можемо з гордістю сказати, що стара школа набуває нового обличчя, сучасного, європейського. Діти сільської місцевості будуть відчувати себе на рівні або й на вищому рівні поряд із дітьми із міст. І наша задача – забезпечити якісні освітні послуги для дітей із сільської глибинки. Цьогоріч опорна школа Солонянської громади прийняла новачків до інноваційної 12-річної школи.
До цієї події готувалися вчителі і учні. Саме за опорним навчальним закладом перспективи, можливості. Саме опорний навчальний заклад, той простір нових освітніх можливостей, дає дітям найбільші шанси бути успішними в дорослому самостійному житті. А який новий простір, які нові освітні можливості, ми з вами можемо спостерігати в процесі. Це і матеріальна база, яка поповнюється, адже отримали нові кабінети фізики, хімії, біології, початкових класів. Саме головне – новий зміст, саме головне – новий вчитель. Вчителі нашого опорного навчального закладу, як і вчителі кожного навчального закладу Солонянської селищної ради, готові працювати в новому режимі, з оновленими програмами, з новими підходами, з новим змістом освіти. 4 пілотні школи Дніпропетровщини наразі апробують міністерську програму освіти «Нова українська школа». Міністерство освіти обирало школи за багатьма критеріями. Це й наповненість класів і досвід вчителів. У мене перший Б-клас. В моєму класі буде навчатися 30 учнів. Це учні не тільки із селища Солоне, а й прилеглих сіл, які будуть підвозитися автобусом до нашої школи. На душі у мене радість, сподівання на краще, що наші діти виростуть розумними, кмітливими, критичними, що вони будуть більш пристосовані до життя, тому що ми будемо в своїй методиці більше використовувати ігрові моменти, інтегроване навчання і більше використовувати діяльнісний підхід до навчання. Нова українська школа – це новий алгоритм навчання, самостійний вибір предметів. У старшій школі акцент на практичних навичках. А ще готовність адміністрації школи та підтримка в такій важливій справі розбудови освітнього простору з боку батьків. Я хочу бути розумною і щасливою в Україні. Школи Дніпропетровської області одними з перших виконали всі умови для пілоту нового стандарту. Завдання – зробити, реконструювати або провести капітальний ремонт і благоустрій в кожній опорній школі. У нас в цьому році 5 пускових об'єктів і найкрупніший, найскладніший по роботам сьогодні опорна школа Солонянського району. Ви бачите, що почались і продовжуються і днем, і ночі зовнішні роботи. Процес учбовий, відпустка тільки 3 місяці – це канікули діточок. За 3 місяці такий обсяг робіт виконати неможливо. Тому ми домовились, і підрядна організація, яка виграла тендер, і голова спроможної громади, і дирекція школи, що процес реконструкції буде проводитись на протязі всього учбового року. Я сподіваюся, що роботи будуть виконані дуже якісно і найскорішими темпами. Побажання всім мешканцям Солонянського району. Ми вдячні, що вони повірили, ми вдячні, що батьки привели своїх діточок сьогодні до опорної школи. Ви знаєте, який дуже був складний процес, тому що не всі вірили, що таке опорна школа. І тут зосереджений самий високий фах педагогів, які є в Солонянському районі. Тому з Днем знань, здоров'я, витримки, віри в нас, в Україну, в себе і в своїх дітей. Ось так громади Дніпропетровщини формують та розвивають освітній простір громад. Децентралізація стала фундаментом успішних проєктів у освітянській сфері.